Україні! З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулого тижня вся наша університетська родина святкувала День рятувальника, але це не єдина важлива новина. На базі університету стартували змагання з пожежно-прикладного спорту. У змаганнях взяли участь 6 команд регіональних філій. Придніпровська залізниця – команда переможець змагань 2016 року. Дві команди регіональних філій – Одеська залізниця, Львівська залізниця та Південно-Західна залізниця. Змагання проводяться з метою популяризації і розвитку пожежно-прикладного спорту, підвищення рівня професійної підготовки працівників відомчої пожежної охорони та її готовності до дій з ліквідації пожеж і наслідків надзвичайних ситуацій на залізничному транспорті. До Львівського державного університету безпеки життєдіяльності зі своєю лекцією завітав британський професор Брайан Ендерле. Професор Брайан Ендерле прочитав лекцію, присвячену актуальній темі сьогодення – постправда та її значення. Що таке постправда? Це слово розійшлося мережею не просто так. Оксфордський словник визнав його словом 2016 року. Якщо бути точним, то це не іменник, а прикметник, який характеризує ситуацію, за якої об'єктивні факти впливають на формування громадської думки менше, ніж звертання до чистих емоцій. У мережі це ще звуть хайпом, коли не так важливо, що дійсно відбулося, як те, наскільки емоційно це сприйняли люди. Разом з аудиторією ми обговорили, як соціальні медіа переплітаються з постправдою, який вплив має постправда на політичній арені та у нашому повсякденному житті, сказав доктор Брайан Ендерле. У нашому навчальному закладі відбулися урочистості з нагоди професійного свята Дня рятувальника. 17 вересня своє професійне свято відзначають працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України. З цієї нагоди напередодні свята у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулись урочистості, в яких взяли участь працівники університету, почесні гості та ветерани навчального закладу. Після привітальних слів проректора університету Юрія Павлюка, кращі з кращих працівників були нагороджені почесними грамотами та пам'ятними знаками за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток університету та з нагоди Дня рятувальника. Курсанти та студенти творчих колективів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності привітали глядача, подарувавши присутнім мистецькі подарунки. Вітаємо Львівський державний університет безпеки життєдіяльності із святом рятувальника. Центр Великобританії, місто Лондона. Слава Україні! Тера сонячного Таліна, наша шановна університетська родина. Цьогоріч День рятувальника ми святкуємо в Естонії, де навчаємося за міжнародною програмою Erasmus+. І хочемо вас привітати сьогодні з цим святом. Здоров'я, наснаги, сил на нові звершення та сухих вам рукавів. Наші любі рятувальники! Конференції є важливі для нашого університету, адже саме під час таких заходів, як третя міжнародна науково-практична конференція, збираються одні з найкращих фахівців, аби передати свої знання нам, курсантам та студентам. У конференції взяли участь понад 100 учених, курсантів, студентів та науково-педагогічних працівників нашого університету та інших навчальних закладів. Загалом на конференції було представлено 20 навчальних закладів та громадських організацій екологічного напряму. Мета конференції – консолідація наукових здобутків українських та закордонних вчених у галузях екологічної та техногенної безпеки природних територій, девастованих ландшафтів, промислових об'єктів та транспорту, біоіндикації та біотехнологій, інноваційних систем водопостачання та водовідведення, природоохоронних технологій, енергетичної ощадності, міжнародного співробітництва з метою розроблення та впровадження заходів підвищення екологічної безпеки довкілля. Відповідна тематика є актуальною і важливою. Це не просто слова. Я подивився теми секційних занять, напрями, до яких будуть дискусії. І, знаєте, це всі, більшість цих речей, це всі ті речі, які зараз у нас є пріоритетами політики. Це те, де ми працюємо над тим, щоб сформувати і навести лад відповідний в кожній з цих сфер. Ми думаємо, ті напрацювання, які має наука, вони зараз особливо є потрібні для того, щоб
ті рішення, які будуть прийматися, вони були максимально науково обґрунтовані. А що сказати, що стосується конференції, я думаю, що екологічна безпека – це проблема номер один сьогодні, коли людина, звичайно, активно втручається в природні системи, жаліє їх, часто нищить. Треба боротися за те, що в цьому. З доповідями на пленарних і секційних засіданнях виступили 10 доповідачів. Учасники заслухали та обговорили доповіді Кучерявого Володимира Панасовича, доктора сільськогосподарських наук, професора, академіка лісничої академії наук, професора кафедри ландшафтної архітектури, Шевченка Олександра Леонідовича, народного депутата України, Мальованого Мирослава Степановича, доктора технічних наук, професора, завідувача кафедри прикладної екології та збалансованого природокористування Національного університету «Львівська політехніка». У нашому навчальному закладі відбулася конференція трудового колективу університету. 20 вересня у культурно-просвітницькому центрі відбулася конференція трудового колективу університету. На порядку денному заходу основним питанням було обрання виборних членів вченої ради університету, делегованих зборами трудових колективів структурних підрозділів. Вступне слово під час конференції мав виконуючий обов'язки ректора університету професор Мирослав Коваль, який наголосив на необхідності обрання нового складу вченої ради, оскільки каденція попереднього складу ради завершується 26 вересня. Учений секретар університету ознайомив присутніх з процедурою виборів та оголосив списки претендентів, поданих зборами структурних підрозділів. Конференція шляхом відкритого голосування обрала 21 члена вченої ради з числа науково-педагогічних працівників, докторантів, ад'юнктів, аспірантів та працівників, які працюють у закладі вищої освіти на постійній основі, але не мають наукових ступенів та вчених звань. У рамках 25-го форуму книговидавців відбулася презентація «Книга сили» Валентина Тарлецького. 19 вересня курсанти та студенти нашого університету долучилися до масштабної культурної події міжнародного значення ювілейного 25-го форуму книговидавців. У приміщенні Центру культури та мистецтв запорізький тележурналіст, музикант і письменник Валентин Терлецький презентував «Книгу сили». «Книга сили» – це серія романів «Книга сили воля», «Книга сили віра», «Книга сили держава». Динамічний сюжет, карколомні пригоди, знакові постаті, нерозгадані до цієї пори таємниці запорозьких характерників – усе це створює абсолютно новий погляд на минуле українських лицарів, дає несподівані відповіді на болючі питання сьогодення, переосмислення української історії та допомагає повірити у майбутнє нашого народу. Свято книги, ідей, злету думки і духу завдячуємо видавництву «Кальварія», з яким уже декілька років поспіль співпрацює наш університет. Засноване у грудні 1991 року, за 3 дні до референдуму про незалежність України, було одним із перших, яке почало систематично видавати сучасних українських письменників. У гості до нас на презентацію завітали курсанти Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, студенти Львівського національного університету імені Івана Франка, які вивчають фольклористику, а також семінаристи Львівської православної богословської академії Київського патріархату, де черпати сили, щоб вистояти у боротьбі за право на свою державу та збереження себе як нації. На це та інші важливі для сьогодення питання зможемо дати собі відповідь, читаючи книги, зокрема, «Книгу сили» Валентина Терлецького. Починаєш гордитися і пишатися своїм краєм, своєю історією землі, своїми кращурами. Оце були справжні лицарі, яких боялася і поважала пів Європи. І найкращі воїни в 17-му році, піхота найкраща Європи. Я хочу, щоб молодь наша знала, по-перше, свою історію, по-друге, пишалася своїми кращурами, по-третє, мала приклад. Зараз теж наше сучасне козацтво на фронті там воєнного від мороку нашу батьківщину. Це також приклад. Це є козаки. Це перше завдання козака – боронити свою землю від ворогів. Це я молоді хочу донести, що є гарний приклад, що треба не боятися зла, що добро завжди перемагає, а добро перемагає.
все. Ще раз вітаю вас із Днем рятувальника. Будьте гідними цієї професії на славу Батьківщини та Державної служби з надзвичайних ситуацій України.